Всім привіт! Сьогодні ми будемо варити рис, і я вам покажу в цьому відео, як зварити розсипчастий рис. Тут я взяла пів кілограма рису, і ми будемо зараз його добре промивати. Пів кілограма рису ви можете або зважити на вазі, коні, якщо вона у вас є, або можна такою банкою. Тут десь буде 480-475 грам рису в такій банці. Ну, це ще залежить від рису. І тепер ми промиваємо рис під холодною водою декілька разів. Я взяла рис довгозернистий. Так само можна робити і з круглозернистим. Я потім з цього рису буду робити плов. Плов швидкого приготування. Я потім у кінці вам покажу, як приготувати такий плов. І зараз я добре промиваю рис. Подивіться, яка вода вже стала біла, я тільки почала його промивати. Добре ми промиваємо рис. Вода вже така темна. І так ми робимо декілька разів. Притираємо рис від крохмалю, щоб вийшов крохмаль і щоб рис не був липкий, щоб він не липнув, так якомога менше. Це я вже другий раз промиваю рис. І вода чогось така брудна. Тут я вже 5-й раз промиваю рис. Подивіться, вода вже практично прозора. І 3-4, 5 разів вже точно стане, щоб промити. Не обов'язково його можна перший раз так добре перетирати між руками, щоб рис крохмаль віддав. Потім можна вже просто його отак сполоснути, вилити воду, налити нову воду і знову вилити, сполоснути. І вже вода більш-менш прозора. Так, після того, як ми добре промили рис, ми перекладаємо його в каструлю, де будемо варити. І ми даємо на пів кілограма рису 550 мл води. Ставимо рис на плиту на середній вогонь, доводимо його до кипіння і варимо після кипіння 15 хвилин. Накриваємо його кришкою. І кришку знімаємо тільки у кінці, після того, як вже виключили газ. Поки рис вариться, ми приготуємо таку заправку до рису. Це буде такий швидкий плов. Ставимо смажитися цибулю і моркву, наливаємо олії. Спочатку просмажуємо трохи цибулю. У мене вже тут трохи моркви попало, але вона просто була вже на дошці. Спочатку просмажуємо цибульку, а потім вже додаємо моркву. Коли цибуля трохи просмажилася, додаємо моркву. Перемішуємо добре. Наш рис вже варився 15 хвилин і ми його виключаємо, але кришку поки ще не знімаємо. І коли морква і цибулька добре просмажилися, ми даємо такі закриті помідори перетерті. Це просто звичайні помідори перетерті з сіллю і перцем, і все. Я такі помідори дуже часто закриваю літом, тобто осінню, напевно, вже, коли помідори дешеві. Так. Можна дати томатну пасту і додати трохи води, але такі помідори набагато смачніші. І навіть до цього можна також додати томатну пасту, щоб смак був більш яскравіший. І добре це просмажуємо. Так як в мене томатної пасти зараз немає, то я просто додам трохи кетчупу. Так, заправка у нас вже готова, і тепер ми відкриваємо наш рис. Так, дивимося, який він. Виглядає нерозварений. Зараз ми такою лопаточкою його попробуємо. Такий вийшов рис. Він збільшився, напевно, в 2 рази, може більше.
Так, я його не солила. Його можна посолити після того, як він закипить. Або зовсім не солити, просто вже посолити тепер, дати якусь заправку до нього, овочі, або так як я, зробити такий плов. І ось такий рис. Тепер ми висипаємо наш рис до заправки і вимішуємо силіконовою лопаткою, щоб не поламати рис. Можна додати ще чесник, перець, сіль. І ось такий розсипчастий плов, розсипчастий рис у нас вийшов. Якщо я хочу, щоб рис був розварений, я готую таким способом рис. І також такий спосіб приготування розвареного рису підходить і для суші. У кінці рис добре солимо, перчимо і додаємо спеції, які ми любимо до плова. Ось такий розсипчастий рис у нас вийшов. Готуйте по такому рецепту, і рис завжди буде розсипчастий.